Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Після невеликої перерви повертаюся до вас із новими інформаціями. І сьогодні розповім про важливе рішення ЄС про тимчасовий захист українців в Європі. Єврокомісарка з внутрішніх справ Іла Йогансон зазначила, що масовий ракетний обстріл України засвідчує лише, що міжнародна спільнота повинна й надалі надавати допомогу та демонструвати солідарність з українським народом. Єврокомісія ухвалила рішення продовжити ще на один рік дію директиви тимчасового захисту принаймні до березня 2024 року. Це буде зроблено рішенням Єврокомісії. Окреме рішення країн ЄС у цьому разі не потрібне. Даний законодавчий акт надає українцям, які тікають від війни, певний перелік прав, що стосуються роботи, освіти, медицини та навіть житла. Згідно з директивою, людина може отримати тимчасовий захист, але не оформлятися як біженець, та за бажанням особа може отримати і статус біженця. Українці, які отримали статус біженця та прагнуть на певний час повернутися додому, не повинні виходити з реєстру та можуть залишити в себе документи, що засвідчують тимчасовий захист. Перед виїздом необхідно лише повідомити національні та місцеві органи влади про свої плани поїхати в Україну. Також вона підкреслила, що з огляду на те, наскільки невизначена та нестабільна безпечна ситуація в Україні, її громадяни мають право у будь-який момент виїхати в ЄС та розраховувати на захист. Бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!